Сумський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги діє з 2015 року і допомагає всім, хто цього потребує. Для консультацій використовують сучасний формат спілкування, тому звернутися за допомогою можна різними способами – особисто, телефоном чи онлайн. За безоплатною правовою допомогою громадяни можуть звернутися як особисто, прийшовши до нас на прийом, або за телефонами, які в нас є на сайті. Також консультацію можна отримати через будь-які соціальні мережі, через Viber, Telegram. Звернувшися до нашого центру письмово, в нас при вході є скринька, куди особа може вкинути своє звернення, або звернутися на електронну адресу з письмовим зверненням. Анжеліка прийшла до центру безоплатної правової допомоги, щоби вирішити проблему із соціальним захистом. Говорить, тут працюють фахівці, які допомагали їй не один раз. Соціальний захист населення мене не визнав малозабезпеченою сім'єю. Так як я одна свою доньку виховую, і я мати-одиначка, то вони не призначають мені ніяких пільг. Вони сказали мені із-за того, що у мене моя заробітна плата дуже-дуже велика. Так як я цього сама не можу зрозуміти їхніми заумними словами, то я звернулася сюди за допомогою. Спеціалісти мені допомагають неодноразово. Я дуже задоволена, так як у мене немає грошей звернутися до платного нашого адвоката. А тут мені можуть все розповісти, проконсультувати і представити всі мої права. Кожен клієнт центру отримує безоплатну правову допомогу незалежно від проблеми. Центр надає не лише консультації, а й пропонує послуги адвокатів кожному, хто має на це право. Відповідно до статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу, кожна особа, яка належить до суб'єкта права на безоплатну вторинну правову допомогу, має право отримати безкоштовно адвоката або юриста від центру, які будуть займатися або складанням процесуальних документів, або представництва їхніх інтересів у суді. З 2015 року працівники центру допомогли понад 50 тисячам людей. Така кількість звернень свідчить про рівень довіри до центру та його популярність в області. Зокрема, саме в цьому році ми вже прийняли більше 10 тисяч звернень, тобто надали правових консультацій, і близько 1200 осіб отримали правову допомогу для представництва їхніх інтересів в суді або складання процесуальних документів. Сьогодні Сумський місцевий центр має контракти із 40 адвокатами, відбір яких здійснюють на підставі щорічного конкурсу відповідно до наказу Міністерства юстиції України. Адвокатів залучають для допомоги у цивільних, адміністративних справах. Виключними повноваженнями адвокатів є захист осіб у кримінальному процесі. Постійне проведення конкурсів з відбору адвокатів надзвичайно важливе для системи безоплатної правової допомоги. Залучення цих адвокатів – це потреба всієї системи, так як, говорячи про цивільні та адміністративні справи, то ми можемо залучати і працівників місцевого центру, але для кримінальних справ залучаються виключно адвокати. І саме потреба в адвокатах по районам є дуже великою необхідністю. Центр безоплатної вторинної правової допомоги проводить активну правопросвітницьку діяльність серед всіх категорій населення, аби навчити людей захищати свої права, взаємодіє з медіа та очільниками територіальних громад. Хочете знати більше про свої права та можливості, тож пропонуємо вчити їх разом із системою безоплатної правової допомоги. Ключовий меседж правопросвітництва – це попередити правову проблему, навчити людину користуватися правовими інструментами та захищати свої права та можливості. За підтримки очільників місцевих громад ми реалізуємо спільні проекти. Долучаємося до проведення правопросвітницьких активностей, які спрямовані на підвищення правової грамотності населення. Завдяки підтримці місцевої влади маємо інтернет-майданчики, де ділимося правовою інформацією та новинками в законодавстві. Головне завдання центру – забезпечити рівний доступ до безоплатної правової допомоги для всіх. Ключовими завданнями взагалі Сумського місцевого центру є надання правової інформації, консультування, роз'яснень з правових питань нашим громадянам. Також представництво інтересів особи в судах, якщо ця особа має право на безоплатну вторинну правову допомогу, та правова допомога в складанні процесуальних документів, наприклад, як позовна заява, чи клопотання, чи якісь інші документи.
Центр правової допомоги орієнтується на потреби клієнтів і прагне бути ближчим до людей, тому відкриває підрозділи у різних точках Сумської області. Самотні та маломобільні громадяни можуть отримати допомогу за місцем проживання. Максимально бути ближчими до людей, надавати якісну правову допомогу – це важливо. Адже в нас є не тільки люди, які проживають у містах, але ще й люди, які проживають у віддалених селах. І в Сумському місцевому центрі, в його структурі, діють три бюро – Краснопільське, Білопільське, Путильське і 30 консультативних пунктів. Крім того, ми обслуговуємо Сумський район та безпосередньо місто Суми. Це практично десь близько 500 тисяч населення. Центр безоплатної вторинної правової допомоги надає консультації з різних питань – оренда землі, купівля авто, отримання спадщини, захист своїх прав у суді. Сумський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги працює в будні з 8 до 17 години за адресою вулиця Петропавлівська, будинок 108, кабінет 105-Б.